Знову триколори бійки, ба більше автоматні черги. Це сьогоднішній Луганську. День, які погрожували сепаратисти, захопили місцеву адміністрацію надвечір. Атакували обласну міліцію. В діло пішли автомати та світлошоломові гранати. Репортаж з епіцентру гарячих подій від Ірини Стороженко. Три тижні минуло з 6 квітня, дня, як озброєні бойовики, що проголосили себе об'єднаною армією Південного Сходу, захопили будівлю Луганської СБУ і оголосили київській владі ультиматум про обрання їхніх лідерів губернаторами та проведення референдуму в регіоні. І от, власне, 2 година дня, час, коли збіг цей самий ультиматум, під їхнім форпостом почали потроху збиратися мітингарі, що їх підтримують. Це небагато, кілька сот до півтисячі. І після того, як вони вигукували вже традиційні лозунги «Донбас, Росія, референдум, референдум», вони вирушили ходою, це десь пів кілометра, до будівлі Луганської облдержадміністрації. І, недовго думаючи, вже за класичним сценарієм розпочався її штурм. За класичним сценарієм молодики вдерлися на дах будівлі, вони скинули українського прапора, він пролетів кілька поверхів, зачепився, йому допомогли, він врешті-решт падає на землю і його починають топтати. 23 роки здіваються над нами, от ця власть бандеровська, все, тільки відділятися від України. Вот это не единое, никому не нужна. Я удивляюсь, откуда вот эти патриоты берутся, которые видят эту жизнь такую и патріотизм проявляють. Співробітники Луганської облдержадміністрації готувалися до штурму чи не щодня, тому вони евакуювалися самі і повносили свої речі заздалегідь. Тому, коли почали трощити вікна, вибивати двері під російськими прапорами та прапорами Луганської вже тепер республіки, їм ніхто не перешкоджав, бо міліції поряд не було. За різною інформацією, міліція все-таки є в самій будівлі всередині або за нею. Але от депутат міської ради, який підійшов до мітингувальників з'ясувати причини штурму, за нього не було кому заступитися, і з натовпу він вийшов із синцем. Подошел, ну, начал общаться с теми людьми, которые там присутствуют. Но полный неадекват, понимаете? Люди не реагируют полностью, не отвечают на вопросы. Они полностью зомбированы, какие-то непонятные лозунги. Я говорю, почему на моем здании, в моем Луганске, в моем родном городе, чужой флаг, понимаете? Вот. Тут тетка подошла, начала, вибила у мене із рук телефон, а мужик какой-то заехал, мне, в общем-то, заліпив глаз. Цілий та неушкоджений, але без сформованої громадянської позиції пішов звідси геть і заступник голови Луганської облдержадміністрації. Впереді длинні вихідні. Людям потрібно виплачувати пенсії. Завтра прийду на роботу. Я буду виконувати свої обов'язки. А ви підтримуєте требування мітингуючих взагалі? Я вне політики. Я веду економіку і промисловість, фінанси. Ну, нельзя же бути вне політики, коли я нічого не можу пояснити. Я государственный служащий. Ось так з мовчазної згоди керівництва області під радісні вигуки юрби адмінбудівлю полишили і солдати внутрішніх військ. Жодного пострілу чи постраждалого, лише стусани для незгодних. Далі озброєні сепаратисти увірвалися до будівлі прокуратури. Самі співробітники вийшли на вулицю і просто спостерігали за тим, як скидають українського прапора. Його спалили. Тепер до прокурорських кабінетів звикають повстанці. І ось та сама історія з міліцією. Зараз ми проїжджаємо повз обласне УВД, тут так само штурм, кілька сот людей, але всередину люди не продираються. Виходити на вулицю з камерою, тим більше говорити українською, тут небезпечно. Автоматично ти стаєш чужим. Одну будівлю тут обстріляли з автоматів. Біля іншої натовп вимагає написати рапорт начальника міліції. І він його пише. І навколо іншої будівлі міської УВД, от, як ви бачите, усюди люди зі зброєю, без розпізнавальних знаків і поряд міліція. Таким чином, вже надвечір місто паралізоване в руках сепаратистів, обладміністрація, міліція, прокуратура, апеляційний суд та ДАІ. Із місцевої ТРК, яку також хотіли захопити, зі словом звертається один з лідерів повстанців.
Просьба не паниковать. Мы готовимся к референдуму 11 мая. Ваша задача – прийти и сделать свой выбор. А це сцена з життя спокійного Луганська. Ці люди, вочевидь, не панікують зовсім. Ось ще одна будівля, повз якою я просто не могла приїхати, не зупинившись поряд традиційної лінії. Це палац культури. Тут також скупчення публіки, але дещо інше. У той час, коли по всьому місту захоплюють адміністративні будівлі, тут збирається святкова публіка з іншим настроєм, других костюмах, на парковані. Вони йдуть на концерт Григорія Лепса. Ірина Стороженко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.